Дітей розділили на дві групи. Поки одні вивчають правила дорожнього руху, інші займаються в класі мінної та пожежної безпеки. Сьогодні тут були присутні дітки різного віку, і що несподівано, дуже багато якої інформації вони вже знають, що таке міни, де вони знаходяться. Багато хто із них вже зустрічали в своїх районах такі небезпечні предмети, тому ми сьогодні їм ще раз нагадали. Тетяна прийшла на захід з 4-річною донькою Мілою. Вже вдруге жінка каже, що донька сама про це попросила. Цікаво. Дитині подобається, дитина проситься, дитина розповідає вдома. Корисно для дітей. Це такі заходи побільше б і почаще проводилися для наших дітей. Поліцейський Сергій Демідов розповідає про мету подібних заходів. Провести з дітьми профілактичну роботу в питаннях мінної безпеки, в питаннях правил попередження правил дорожнього руху, булінгу та інших надзвичайних подій в дитячому середовищі. Згодом починається робота з кінологами та їх підопічними. Спочатку дітям пропонують потоваришувати з чотирилапами, погладити їх, пофотографуватись. Після службовий пес демонструє пошук аналогу вибухівки. Інша собака Мері показує дресуру, виконуючи команди. Інспекторка кінологиня Тетяна Хмелінська говорить, що для собаки такий контакт з дітьми – відпочинок. Вона дуже дружелюбна, любить людей, дітей. Для неї це кайф. Вона кайфує від цього, що вона, їй не доводиться робити свою повсякденну роботу, а вона в цьому трішки відпочиває. Захід тривав трохи більше години. Участь взяли 30 дітей. Всі учасники отримали інформаційні буклети. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.